Зазирнути у власні смітники закликають киян столичні активісти. Вони підрахували, у звичайному сміттєвому відрі українця понад 20 різновидів відходів. Та переробляють із них трохи більше 4%. Все інше десятиліттями гниє на сміттєзвалищах. І ось нещодавно в столиці з'явилося перше сортувальне підприємство. Як воно працює, бачила Поліна Спасенко. Разные металлические упаковки, жестяные, алюминиевые. Есть два контейнера для стекла. Прозрачне стекло, цвітне стекло. А ще старий одяг, батарейки, поламані гаджети і 10 контейнерів для пластика. Євгенія демонструє сміттєву колекцію. Тут зібрано понад 20 видів відходів. Все чисте, в окремих контейнерах і готове до переробки. Що можемо, досортировуємо, що ні, відправляємо переробочнику, він вже там сам посмотрить. В Києві це перша станція глибокого сортування непотребу. Працює вона трохи менше 2 тижнів. Активісти вже відправили на переробку не одну тонну відходів. Хрестоматійний пакет з пакетами тут назбирали за 2 доби. Поліетилен – найпопулярніший різновид сміття. Ось такої упаковки можна зробити гнучку крівлю лежачого поліцейського чи кришку до каналізаційного люку. Важко повірити, але таке сміття українські підприємства змушені купувати за кордоном, каже Євгенія. Для прикладу, польський вживаний поліетилен коштує 3 гривні за кілограм. Такий самий вітчизняний, удвічі дорожчий. В Україні його майже ніхто не сортує. Про інші відходи годі й говорити. При цьому один українець за рік викидає близько 300 кілограмів сміття. Це тільки ТПВ. Якщо ми будемо рахувати взагалі всі відходи, там більше 1000 виходить. Тому що в нас є будівельні відходи, тваринництво і так далі. Переробляють при цьому трохи більше 4% відходів. Те, що вдалося відсортувати. У Києві сортувати сміття намагаються вже давно. Втім, спроби ці щоразу зазнають поразок. Ось і тут, в контейнері для пластику, скло. Як правильно позбуватися сміття, щоб воно отримало друге життя, вчать тут таки на станції. Свій пакет принесла маленька Марічка. Пляшечка, да, я вже бачу, що це пляшка біла, не прозора. Зрозуміло. Пантики від цукерок. Ага, пантики. Ну це взагалі паперові. Дітям це дуже подобається, це виглядає як квест. Вони шукають там, ага, це куди, сюди, сюди. Тобто ми вважаємо, що вони скоріше навчаться, ніж навіть їхні батьки. Головна вимога до непотребу – чистота. Брудні пакети та упаковки для перероблення не підходять. Також треба зважати на маркування тари, каже Євгенія. Станція біля метро Васильківська працює щодня, у будні – з 2-ї години. Поліна Спасенко, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал «Інтер».